року залишилося 20 хвилин. Опа. Оу. Какие-то штуки непонятные. В 9. У мене навіть не є воно фото. Іде! Іде запис! Українці зустрічають Новий рік в Парижі! Тільки до мене не наближайтесь, бо точно згорю. Рано ж! Давай. Такі багато в сторону. В сторону, в сторону. Да. Так не треба тягнути. Да, да. Туди. Да, да. Ah!
Обережно. Зараз ми в місті Лугано. Це озеро. Дуже красиво. Можна було б скупатись. Як купаються ці пташки. Ось одна. Вон там загоряє трошки більше. Це чайки. В цьому місті дуже багато банків. Але життя тече спокійно. Зараз ми знаходимося у Венеції. Містом дуже красивому. Зараз зима, але тут не скажеш. На іншому острові щось будується. Є одна з церков у Венеції, яких тут дуже-дуже багато. Але, міда? Dai Ludovico. Dai Luda. Che forza. Cosa? Dove posso anche andare a occhi due? Guarda, vedi che si gira. Spera. Che vento, no? Non si cava la direzione. Aspetta che fai il petto.
Зараз ми знаходимося на парку площі Сан-Марко. Ripresa! Dove sei? Ho detto,